сьогодні у випуску. У Кривоморозі перевіряють воду в річках Інгулець та Саксагань. Ціль цього проекту – все-таки узнати, що ж і хто ж впливає на хімічний состав наших вод. Загадкова смерть. Чоловік знайшов у квартирі трупи своїх матері та бабусі. Наразі тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Дощ, бруд та нафаршировані тачки. На автодромі Кривбас Екстрим пройшли перегони на виживання. Близько 20 суперкарів приїхали, щоб довести, хто господар на трасі. Подробиці цих та інших новин дивіться далі. Я вітаю усіх. Про головні новини дня готова розказати журналісти першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Низька явка. Всього 30% людей прийшли проголосувати на виборах під Кривим Рогом. Там, у селищі міського типу Широке, 29 жовтня обирали депутатів і голів селищних рад. За словами спостерігачів, волевиявлення громадян пройшло майже без порушень. Окрім Широкого, вибори також пройшли у 19 населених пунктах Дніпропетровщини. У такому форматі обрання депутатів відбувається вперше. Столичні експерти кажуть, на деяких дільницях були типові порушення. Та незважаючи на це і загальну низьку явку, другого туру не буде, а результати виборів визнають легітимними. Проблема чинного законодавства. Знову ж таки, ті проблеми, які виникають із громадами, вони потребують швидкого і якісного реагування. Тому що, на превеликий жаль, ви знаєте, це вже типова фраза за багато-багато років. Неякісне виборче законодавство. Парламент приймає зміни до закону і пізніше, за два тижні, і органи влади, і експерти відзначають про те, що закон не вирішує всіх проблем. Ми його змінюємо по новій. Тобто, це загалом проблема якості законодавчої роботи. У Кривому Розі перевіряють воду в річках Інгулець і Саксагань. Екологи беруть проби з водою, аби з'ясувати, чи є там перевищення сульфатів і хлоридів. Експерти розповідають, такий моніторинг проводять щомісяця. Це необхідно, аби визначити причину забруднення річок. Останні аналізи показали перевищення сульфату і хлориду у декілька разів у Саксагані. А ось у Інгульці все було в нормі. Еколог розповідає, причини забруднення річок – побутові та промислові викиди. Ціль цього проєкту – все-таки узнати, що ж і хто ж впливає на хімічний состав наших вод. Тому що одне діло, що там дійсно при збросі високомінералізованих вод, а друге діло – це впливання, я ж говорю, це битове впливання, це впливання техногенне. Коли ми відбираємо проби ось тут на вулиці машиностроїтелі, то це більше впливання битових стоків. Коли ми відбираємо вже за пределами, це Новоселовка, да, то там вже більше техногенної нагрузки. Не впізнати. Навколо Палацу культури Карачуни почалася реконструкція. Саму будівлю вже майже завершили реконструювати, а до морозів майстри взялися за майдан навколо. Тут мають створити сквер, який стане головним місцем відпочинку мікрорайону. Олег Єрмолінський встиг побувати за лаштунками реконструкції і ось його репортаж. Это демонтаж плитки, бордюров, асфальта. Потом будем производить подготовительные работы. Это планировка участка, разбивка, геодезические работы. Здесь будет выполнено 4472 метра квадратных мощения. Будет установлено 59 лавочек со спинками и 12 без спинок. Газони, квіти та півтисячі кущів і дерев. Сам палац культури майже готовий. До морозів майстри взялися за площу навколо. Ми підготовку осуществимо до кінця наступної тижня і сподіваємося, що через понеділок вже почнеться перша укладка плитки.
быстро, потому что каждый день на счету сейчас очень сжатые сроки. Практически такие невозможные задачи, но мы с ними справимся. Автор та ініціатор проекту з реконструкції Палацу культури Карачуни, криворізький нардеп Костянтин Усов, особисто контролює хід виконання ремонту на об'єкті. Роботи мають бути якісними та довговічними. Незважаючи на бюрократичні складнощі, незважаючи на труднощі з фінансуванням, з запізненням надходження бюджетних коштів, ми нарешті починаємо роботи на майдані біля ДК Карачуни. Все за планом. При цьому сам Палац культури всередині вже майже повністю відреставрований. Ми залишаємо деякі роботи, які не прив'язані до погоди, до умов температурних обставин. Реконструкція Карачунів триває трохи більше 3 місяців. Завершити роботи мають цьогоріч. Олег Єрмолінський, Дмитро Христенко, Дмитро Мікрюков, Перший міський. Загадкова смерть. Чоловік знайшов у квартирі трупи матері та бабусі. Хлопець навідався до своїх родичів 28 жовтня. Коли побачив тіла жінок, одразу повідомив до поліції. Померлими виявилися мати з донькою. Одній 60 років, другій 82. При огляді правоохоронці ознак насильницької смерті не виявили. Зараз тіла жінок відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Слідчим відділом за даним фактом були внесені відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією за статтею 115 Кримінального кодексу України з додатковою позначкою «Природня смерть». Наразі тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Сусіди кажуть, не знають, що сталося. Про родину відгукуються добре. Проживали мати з донькою разом і гучних конфліктів ніколи не виникало. Нам лично нічого не звісно. А можете сказати, хто там проживав, яка сім'я була? Ну, там, ну, дочь, мама, мама пожила, така вже була. Внуки, я не знаю, ну. Ну, вдвоєм, так, да, проживали? Так, да, вдвоєм проживали. Ну, а яка жінка, що вам ще сказати? Ну, бабулька в нас, виходимо, говорю, що замітала все время. Карти на стіл. У ніч з п'ятниці на суботу по вулиці Лермонтова співробітники Криворізького відділу поліції накрили нелегальний покер-рум. Два столи для гри в покер на гроші. Власник закладу замаскував в окремій кімнаті приміщення онлайн-центру. На момент візиту правоохоронців всередині знаходилося декілька відвідувачів та два адміністратори. Останні заперечували, що в їхньому закладі люди робили грошові ставки. Та що за нерви, я не пойму. Ви от рішили, що ви Бог, или що ж ви со мною розумієте? Ви вначале докажіть мені, що я щось зроблю не так, і ви со мною таким образом беседуєте. Що це взагалі за кіно? Нормальна бесіда. Це для вас нормально, а я не животне, для мене ненормально. Якщо ви привикли со всеми так розговорювати, со мною не треба цього робити. Ви вначале докажіть, що я щось зроблю не так, а потім будете порозговорювати подобним тоном і з подобним взглядом. В ході обшуку правоохоронці вилучили декілька наборів фішек для гри у покер, а також 15 тисяч гривень готівкою. За словами адміністраторів, гроші – це, мовляв, добровільні спонсорські внески відвідувачів до призового фонду. До приміщення покер-руму поліцейські потрапили, коли зсередини на вулицю збиралася вийти чергова група ігроманів. Трамвай наїхав на пенсіонерку. Жінка залишилася без ноги. Подія трапилася ввечері 28 жовтня в Інгулецькому районі. За словами очевидців, старенька випасала корів поблизу колії. Коли рухався трамвай, жінка переганяла худобу через рейки, проте сама перебігти не встигла. В результаті зіткнення пенсіонерці ампутували ногу. Жінку в шоковому стані зі струсом мозку відвезли до Тисячки. Наразі життю постраждалої ніщо не загрожує. На місці події працювали патрульні, слідчо-оперативна група Інгулецького відділення та слідчі Криворізького відділу поліції. Автівка навпіл. 30 жовтня по вулиці Соборності на машину впало сухе дерево. Водій встиг врятуватися. Зі слів керманича іномарки, він заїхав у провулок. Там на дорозі лежала суха гілка. Щоб її прибрати та проїхати далі, водій вийшов з машини. У цей момент на автівку впало дерево.
Від удару дах іномарки розламився навпіл, також пошкодилася задня частина авто. На місці працював слідчий до Винцівського відділення поліції. Правоохоронці шукають балансоутримувача дерева. З тими, хто не спилив суху рослину вчасно, водій має наміри судитися. А на Електрозаводській не поділили дорогу. Зіштовхнулися два легковика. Аварія трапилася ввечері 29 жовтня. П'яний водій на іномарці виїжджав з об'їзної дороги і не надав перевагу старенькій «Ладі». В результаті зіткнення «Шевроле» відкинуло та розвернуло посеред дороги, а «Жигулі» ледь не виїхали на узбіччя. Ніхто з водіїв та пасажирів не постраждав. Патрульні, що приїхали за викликом, виявили у керманичі іномарки ознаки алкогольного сп'яніння. Проте проходити медичний огляд чоловік відмовився у присутності двох свідків. За це на водія склали адміністративний протокол. Що ж до самої аварії, чоловіки розійшлися за Європротоколом. Авіаторам Криворіжжя у військовому містечку, що у Довинцівському районі, відкрили пам'ятник льотчикам. Ветерани, курсанти авіаційного училища, місцеві жителі та усі, хто захоплюється літаками, вшанували пам'ять загиблих авіаторів хвилиною мовчання. Ідея відкрити монумент виникла 5 років тому, на його створення витратили трохи більше місяця. Побувала у військовому містечку і Галина Ганзенко. Пам'ятник, який присвячений усім авіаторам Криворіжжя, встановили у військовому містечку 33. Саме в цьому районі льотчики та їхні сім'ї отримували квартири. Це перший меморіал у місті, який присвячений загиблим авіаторам. Подивитись на нього прийшли колишні та майбутні льотчики, зв'язківці і усі, хто мріє про польоти. Мій дядя загинув на війні, теж служив воєнно-транспортної авіації в 42-му році під Ясами в Молдавії. Я служив, починав Азербайджан керувати, потім Дальній Восток, Комсомольськ-на-Амурі, потім Польща, потім опять Кіровоград, Азербайджан, а тоді вже на кінець служби Криворіжжя. А тепер здесь стоїть пам'ятник. Да, от з яких пор я здесь живу. Раїса Трохимівна мешкала у військовому містечку 33 ще з 60-х років. Її чоловік був льотчиком, а син – штурманом. Сама вона викладач англійської мови. У місцевих школах вела гурток стюардес. Каже, бути дружиною льотчика – це дуже почесне звання. Вона завжди з нетерпінням очікувала чоловіка з рейсів. Молоді роки ми чекали. Це дуже, звісно, я любила чекати, тому що розставання завжди передвіщало зустрічу. І це було дуже... Однажды було таким образом Новий рік, 31 число, у мене вдома ёлки немає. Я йду от тут, от прохідна, а він йде з огромною ёлкою. І в нас був Новий рік. Ще 5 років тому на місці, де зараз встановили пам'ятник, заклали капсулу для створення меморіалу. Півтора роки ідею намагались втілити у реальність. Найяскравіша частина пам'ятника – це пропелер та ніс військового літака. Пам'ятник ми построїли максимум за півтора місяця. Да, ми приступили к нему в конце сентября, в 20-х числах сентября. Ми почали з фундамента, і от 20-25 число октября він був завершений. Сьогодні, в честь Дня освобождения України, 75 лет дивізії, яка була у нас в Кривому Розі, ми відкрили цей прекрасний, я думаю, пам'ятник. Витратили на все близько 140 тисяч гривень. Кошти надали інвестори, а усі роботи виконали безкоштовно працівники підприємства «Кривбаспромводопостачання». У неробочу годину близько 10 чоловік займались створенням першого меморіалу льотчикам. На самом деле, весь пам'ятник, як таковий, как конструкция, собран исключительно руками нашей стройбригады. То есть меценаты дали материалы, обеспечили всем необходимым строителей, а строители были именно наши. Что хотел сказать отдельно? По моему глубокому убеждению, в последнее время наше общество стало слишком меркантильным. И все человеческое как-то отходит на задний план. И поэтому, когда председатель района обратился ко мне с просьбой поучаствовать в этом замечательном социальном проекте, звісно ж, я согласився. Пам'ятник авіаторам відкрили на честь 73-ї річниці визволення України. Всього в роки Другої світової загинуло близько 25 тисяч криворізьких військовослужбовців. 5 тисяч безвісти зникли. Галина Ганзенко, Дмитро Христенко, Перший міський.
Вижили та перемогли. На автодромі «Кривбас Екстрим» пройшов фінальний етап перегонів на виживання. Автокрос відбувся 28 жовтня. Цього разу на трасу виїхало 16 автівок. Два гонщика приїхали із Запоріжжя, один з Олександрії, а інші – Криворіжці. Незважаючи на дощ, на шоу прийшло подивитися декілька тисяч вболівальників. Траса була дуже слизькою, та для екстремалів це не перешкода. Вболівала за спортсменів і Олена Трунова. Близько 20 суперкарів приїхали, щоб довести, хто господар на трасі. Вони готові на все, аби усунути суперників і стати чемпіонами. Дощ, бруд та нафаршировані тачки – гучно пройшов фінальний заїзд гонщиків. Змагались звичайні дев'ятки, вісімки та навіть поліцейська «Волга». Гонщиків – криворіжці. Траса випробовувала як досвідчених екстремалів, так і новачків. Траса супер, це моя саме любима, коли скользко, багато грязі, мощність небольшая, тому можна на поворотах пободатися з товаришем, який гораздо сильніше. А суперники які? Суперники, ну, пенсіонери трохи гризуться, але ми їм покажемо, молодіж покаже. Було всього три заїзди, за кожні гонщики отримували бали. Тачки деяких екстремалів ламались і не доживали до останнього кола. Слідкував за чесністю гонщиків відомий криворізький каскадер, суддя автокросу Віталій Бондар. Ну, проїжджає Кіровоград, ми побачили, що гонки, ми поприсутствовали, нам це понравилось, ми поїхали, виступили зі своєї програми прекрасно. І вже на вторій гонці я вже участвував в цих соревнованнях, як повноцінний гонщик. І виходить, що я самий перший, хто почав ці гонки. У першому заїзді лідером став Джанай Омаров, та в другому його випередив криворізький екстремал Андрій Гальченко. Третій етап був вирішальним. Обидва учасники не поступались один одному, і це була справжня битва. Та все ж з невеликою перевагою переміг Джанай Омаров. Я правду сказав, що у нас починається, продовжується парад чемпіонів. Потому что на первый пьедестал почета, на высший ступень почета приглашается Джанай Омаров, номер 77! Ура! Кривород! Ваші аплодисменти! Заїзди проводили на автодромі «Кривбас Екстрим». Організація змагань була на вищому рівні. У перервах гостей розважали мотоциклісти та запальна музика. Так як проводяться мероприятия в місті Кривому Розі, ні в одному місті не проводяться. От зараз тут представник Олександрії, Запорожжя, Кіровограда. Вони дивляться на все це, розумієте? І з завістю такою, приємною завістю дивляться, що от немає в них в місті такого. За підсумками цього року бронзу взяв Олег Конторес, срібло – Джанай Омаров, а чемпіоном автокросу став Андрій Гальченко. Наступні перегони плануються аж у 2018-му. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський. Очікуємо яскравих видовищ від гонщиків і наступного року. І на цьому все. Таким побачили цей день журналісти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірі.